Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої косметичні покупки. Дуже рідко я вам показую побутову хімію, але цього разу все ж таки вирішила це зробити, тому що вважаю, що ця інформація також може стати для когось корисною. І перше, що ви можете бачити тут перед собою, це капсули для прання, а саме дитячих речей. Я до цього вже купувала такі капсули на пробу, але маленьку упаковку, там, здається, було 12 штук, вони дуже часто на знижках в АТБ. І, в принципі, вони мені сподобалися, тому цього разу я побачила, здається, в епіцентрі ось таку велику упаковку. Також була досить-таки непогана, вигідна ціна. 36 штук тут вже, вистачить цього надовго. Давайте вам, до речі, покажу, як вони виглядають. Я вже відкрила цю упаковку. Ось такі тут дуже милі, симпатичні капсули, таке тут сердечко, ну прям дуже гарно. І вони дійсно непогано відпирають. Звісно, після будь-яких капсул речі все ж таки не дуже м'які, вони досить такі жорсткі, тому бажано все ж таки навіть після капсул використовувати якийсь пом'якшуючий кондиціонер, тому що, ну, справді цієї м'якості від капсул ви навряд чи побачите. Далі, що ще стосується побутового. Я робила замовлення європейських товарів з Німеччини, а саме компанія DM, їх лінійка Denk Meat. Дуже мені цікаво було спробувати, я обрала ось такий засіб. Так, перекладу тут немає, це, здається, переклад на польський. Здається, так. А взагалі тут все написано по-німецьки. Значить, тут пів-літра, як ми можемо бачити, це засіб для миття посуду з ягодами, з ягідним ароматом. Навіть тут написано iced berries, заморожені ягоди. Дуже цікаво буде його спробувати, щось таке новеньке, тому що трошки від фері я вже втомилася, так, він чудовий, але хочеться спробувати щось нове. І ціна на фейрі, як ви знаєте, зараз просто неймовірно висока стала, тому вирішила спробувати ось такий новий для себе продукт. Досить-таки рідкий він, побачимо, як він буде пінитись, ось такий тут носик. Ну, власне, сподіваюся, що буде непогана якість і буде добре мити посуд. Далі ось такий засіб, також Denk Meat. Він взагалі дуже рідкий, як вода, такий гарний, синього кольору. Так, це засіб у нас для миття унітазу. Що, в принципі, можу про нього сказати? Я вже його один раз використала. Він, в принципі, непоганий, очищує, але треба довше все-таки використовувати. Тоді буде зрозуміло, що це за засіб. До цього в мене також був німецький від Росману Домол. Я використовувала вже його безліч разів, він справді класний, але мені захотілося знову ж таки спробувати щось новеньке. І от цього разу це буде ось цей Denk Meat 750 мл. Тут об'єм, в принципі, непоганий, має вистачити на довго. Так, і наступна банка, ось така велика і дуже важка. Це вже крем-молочко для миття і кухні, і ванної. В принципі, для всього він підходить. Дуже вже давно я хотіла його спробувати. Такий самий засіб є, знову ж таки, у Росман, у Домол. Але якось я постійно проходила повз і не купувала його, не замовляла в Watsons. А от цього разу вже Denk Meat вирішила замовити. Я думаю, що це, в принципі, те саме, що Домол, що Denk Meat. 750 мл, тут також дуже великий об'єм. Я думаю, що цього молочка також має вистачити надовго. І він має лимонний аромат, що також дуже привернуло мою увагу, тому що я дуже люблю все з лимоном. Так, ну що ж, що стосується побутового, це все. В принципі, я вам вирішила просто показати щось таке новеньке і цікаве. Далі вам хочу показати Ісану. Придбала я ось таке мило, Breezy Ocean. Пів-літра тут, і я вже планую його брати у використання влітку. Ось таке воно дуже гарне.
блакитного кольору, якогось такого зеленуватого, ну, власне, як і океан. Так, в нас змоги немає поїхати кудись на океан або на море, звісно, тому хоча б ось таким милом ми трошки собі будемо нагадувати про те, що це існує десь в тому світі, що десь там воно безпечно. Так, пляж і так далі, ну, власне, дуже літнє таке мило і дуже хочу його влітку взяти у використання вже. Думаю, воно сподобається мені. В принципі, як і всі мила, що в мене були від Ісана. Так, далі покажу вам ось такий продукт, це, до речі, також ДМ, Балія. Це крем для рук, дуже вже давно я хотіла спробувати саме цей. Він з маслом і лимоном. Аромат тут неймовірно приємний, якийсь такий лимонно-ванільний. Ну, справді, дуже-дуже смачний на мій смак. Тому я думаю, що дуже рада буду його використовувати. Об'єм тут 100 мл. Замовляла я його, здається, на мейкапі. Звісно, ціни кусючі, враховуючи, що є такий аналог у Ісани дешевше. Але придбала Балія. Побачимо. Можливо, також найближчим часом я його візьму у використання. Так, наступне, що я хочу показати, знову ж таки, Росман. Сьогодні у нас Росман. ДМ Росман. Ось такий продукт. Неодноразово вже я вам його показувала, неодноразово я його купувала і використовувала. Зубна паста для чутливих зубів. Прокудент в об'ємі 125 мл. Вона подобається мені, ну, власне, тому я її постійно і купую. Я купую різні, купую також, і в мене тут навіть стоїть поруч, купую також від DM, ось такі Dentodent. Вони, в принципі, ну, всі майже однакові, що Прокудент, що Dentodent. Знову ж таки, DM і Rossmann – це німецькі компанії, які, ну, у них майже все ідентичне між собою, але для нас більш доступний Rossmann завдяки Watsons-у, а DM десь там треба вишукувати і дорожче. Якось так. Ну, власне, цього разу придбала Прокудент, вже давно не купувала. І знаю, що це буде достойна паста, вона справді не викликає чутливості, вона справді непогано очищує, тому і великий об'єм вистачає надовго. Купувала Watsons, зараз вони там зі знижкою вже гривень по 55 коштують. Ну, все подорожчало, і в тому числі і Watsons, і абсолютно всі товари. Так, наступне, що я хочу показати, це ось такий, ось така пінка. Знову ж таки, вже не перший раз я її купую для чоловіка, начебто вона йому подобається, він активно її використовує, вона дуже швидко в нього закінчується, можливо, він дуже багато її використовує, тому що, ну, не знаю, в нього чомусь пінки закінчуються за місяць. Кожного місяця мені треба думати, чим, що йому давати далі, що йому купити. Ну, власне, цього разу я придбала, вже не шукала новеньке щось, а придбала те, чим він уже користувався. Це ось така пінка від Evelyn. Я знаю, що, в принципі, вона не так прям добре піниться. Багато хто її сварить саме за це. Але з кокосом вона справді майже не піниться. Ця все-таки піниться краще. Вона непогано очищує, вона має приємний лимонний аромат. І вона мені також подобається. Тому і ціна. Ціна на неї Watsons була зі знижкою, здається, 25%. Вона коштувала десь там 67 гривень. Ну, це дуже вигідно. Тому, можливо, буду її повторювати і далі. Далі. Наступний продукт також я придбала Watsons. Це ось такий від Kruidvat. Пінка для гоління. Sensitive для чутливої шкіри. Досить таки важка. 250 мл тут. Я вирішила спробувати для чоловіка новеньке щось, тому що, знову ж таки, Нівея зараз коштує дуже дорого. Тому я вирішила знайти якісь аналоги. Можливо, щось, можливо, ця пінка буде не гірша, ніж ті самі Нівеї. Але чомусь чоловікові вона не дуже сподобалася. Він, ну, використав її декілька разів і поки що прибрав, поки що відставив, взяв там
там якусь іншу. Не знаю, що не так. Ну, ось такий тут у нас, ось така тут помпа видає нормальну піну. Не знаю, може він вже почав любити більше гелі, ніж пінки. Побачимо, якщо все ж таки не захоче її використовувати, звісно, з нею можу я користуватися, тому не пропаде. Зі знижкою вона також досить таки бюджетна була, гривень 75. Але ну, я справді сподівалася, що вона буде непогана. Побачимо, треба ще мені її протестувати. Так, наступне, що я хочу показати, це я вирішила придбати ось таку фарбу для волосся. Так, це палети, але цього разу я обрала ту, яка без аміаку. Я не знаю, це якась нова лінійка в них чи ні, якась Naturals, без аміаку, освітлення до двох рівнів, стійка крем-фарба. Ну, як може бути стійка без аміаку, я не знаю. Думаю, вона досить швидко буде змиватися, але побачимо. Ось такий відтінок має бути, але всі ми знаємо, що такого явно не буде. Холодний блондин. Ось, і тут у нас в складі кокосове та вісяне молочко навіть є, нічого собі. Глибоке жилення волосся, зафарбовування сивини і так далі. Ну, прям одна користь має бути від цієї фарби, що у нас там всередині. Так, що це у нас? Освітлюючий крем. Цікаво, що ж там у нас в складі. Ось таке у нас, ось така проявляюча емульсія, звісно, треба це все змішувати. Так, ага, ну це інструкція, це не цікаво. Рукавички і є тут кондиціонер, що дуже добре. Але насправді мені його навіть не вистачає на всю довжину. Ну, якось так, наполовину десь. Маловато його тут, всього-навсього 10 мл. Ну, добре. Хай буде так добре, що він тут взагалі є. Так, наступне, що я вам хочу показати, це ось такий дезодорант чоловічий Axe Black Fresh Fragrance, 150 мл тут. Це, до речі, також привозила мама мого чоловіка з Ізраїлю йому на подарунок, але я його забула показати у відео з всією косметикою, яку подарували нам. Дуже якось погано подивилися те відео, мені дуже шкода, тому що мені здається, воно дуже цікаве, там багато парфумерії різної і косметики, але чомусь, ну, перегляди дуже засмучують, на жаль. І, власне, ще був там ось такий дезодорант Axe, вони всі мають дуже приємні аромати, тому сподіваюся, що нам він також сподобається. Ну, власне, чоловікові він сподобається. Так, і ще два продукти, це вже що стосується волосся. Придбала в аптеці ось таку парочку від Сульсена. Два кроки. Перший крок – ефективне очищення. Це шампунь у нас всім відомий. Невеличкий тут об'єм – 150 мл, а ціна досить таки немаленька. Ну, він, здається, коштував 110 гривень. І паста коштує дешевше. Це 2%, 2%. Ось така паста Сульсена. Засоби проти лупи. Думаю, що всі з вас чудово знають. Вони справді працюють, вони справді круті. Тому, якщо у когось є така проблема, то, звісно, раджу. Ну що ж, ось такі покупки в мене були цього разу. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Воно було корисним, інформативним. Скоро побачимося. До нових зустрічей!